Відтепер мешканцям вулиць Кривоноса, Миру, Дружби, частини вулиці Винниченка не доведеться їхати на прийом до сімейного лікаря у третю міську лікарню. Амбулаторія на Петриківській розташована поряд із житловими будинками. Так у Тернополі модернізують первинну ланку медицини. Головне завдання реформи – це покращення якості медичної допомоги і її доступності. Доступності, в тому числі і фізичної, фізичного наближення закладів охорони здоров'я до того населення, якому надається допомога. Тепер немає потреби їхати в міську лікарню номер 3, а отримати первинну медичну допомогу в цій нововідкритій амбулаторії. Думаю, що черги будуть, тому що ми функціонуємо декілька днів, і в нас вже є дуже багато пацієнтів, бо я кажу, дуже зручно, люди йдуть сюди, їм близько. Влада міста зазначає, це перша амбулаторія, яка повністю забезпечена і кадрами, і усім необхідним обладнанням. Навантаження на одного лікаря – близько 2000 пацієнтів. В амбулаторії прийматимуть також профільні лікарі – хірург, лор, окуліст та невропатолог. Окрім того, що пацієнтам тепер буде значно зручніше, легше працюватиметься і лікарям, зазначає завідувач амбулаторії. Зручно для наших лікарів, тому що значно скорочується час добирання лікарів на дільницю при обслуговуванні викликів на дому. У нас передбачається ще аналізатори крові, сечі, холестеринометр, то ми будемо старатися надавати максимальну допомогу пацієнту тут на території амбулаторії. Де у Тернополі відкриють наступні амбулаторії, міська влада поки сказати не може. Приміщення, які були у комунальній власності, вже облаштували, а на купівлю нових грошей немає. Є можливість просто зробити невелике перепрофілювання, вкласти мінімальні кошти в ремонт, поставити необхідне обладнання, лікарі можуть працювати. Такі приміщення, які є нашими, наприклад, як на Сонячному себе або тут, вони під це використовуються. Відкриття в інших приміщеннях, ну це залежить від можливості міського бюджету, наскільки там будуть зайві кошти, щоб добудовувати окремі амбулаторії.